сьогодні ми проводимо тренування сили засобів, які діють на Київському водосховищі. Завдання наступне. Диверсійно-розвідувальна група противника намагається захопити один із об'єктів. В ході висування по воді за допомогою окремого дивізіону річкових катерів резерви, які маються у підпорядкуванні на цьому напрямку, висуваються для деблокування захопленого об'єкту та в подальшому знищенню ворога, який намагатиметься утримати зазначений об'єкт. Тісна взаємодія різних сил і засобів на воді, на суші – це дуже важливо. Для того, щоб кожен командир розумів свій маневр, а особовий склад був добре навченим діяти в стислі терміни і за будь-якого рівня загроз. Слава Україні! Героям слава! Разом переможемо!